Став і падає. Озеро кидається, недосвідчений юний рятувальник Шукай Богдан. Хлопець не врахував того, що його вага 30 кілограм, а потерпілого більше 80 кілограм. Це його була одна з перших помилок. Тобто не можна проявляти героїзм, тому що людина, яка тоне, вона, як кажуть, цепляється і за соломину. Тобто тут потрібно діяти з розумом. Торчують далі два рятувальники. Двоє на воді, один по навісній перебирає. Затим підготовлені плавці, які будуть робити правильний захват потерпілих. Підстраховщик по навісній переправі приносить рятувальне коло, надає потерпілим для допомоги. Зверніть увагу, двоє рятувальників роблять правильний захват, тобто транспортують потерпілого на груді, підтримуючи голову. На березі вже чергують юні рятувальники, які будуть надавати реанімаційні заходи, тому що наші умовні потерпіли наповтались води, і тому потрібно кваліфіковано надати їм допомогу. Відійдіть трохи сіно біля берега, на 5-10 кроків. Ще, увага. Один потерпілий серйозний. Тут ми зараз показуємо, як на живих людях роблять реанімації, але в нас є спеціальний для цього манекен. Увага, відійдіть всім, всім буде видно. Значить, перше, коли потерпілого доставили на берег, потрібно, дівчата, показуємо, видалити з ротової порожнини все болото, там, можливо, якісь є сторонні предмети. Видалили. Перевертаємо на коліно. Надавлюємо 2-3 рази, не стісняємося, добре, для того, щоб вода вийшла з легень і очистили шляхи повітря. Далі підкладаємо полотенце. А полотенце є завжди відпочиваючих. Можливо, підкласти футболку. Дівчата встановлюють ознаки клінічної смерті. Це що? Перше. Відсутність серцебиття, відсутність дихання і зрачки не реагують на світло. Ми приступаємо до виконання штучного дихання і масажу серця. Перший реанімат робить 2 контрольних продува. Одна клітина для дорослих повинна піднятися 2-3 см. Якщо це потерпілий більше 8... Ніс закривають, а рот... Так. То ви так розкажіть, щоб люди знали. Значить, є два варіанти штучного дихання. Це рот в рот і рот в ніс. Це коли не можна, наприклад, рот в рот, то роблять рот в ніс. Коли реаніматор вдихає або в ніс, або в рот повітря. Другий реаніматор робить 30-60 надавлювань на грудну клітину. Зверніть увагу, якщо це дитина до 1 року, реанімацію робить одна людина надавленням 2 пальцями. Якщо це дитина до 8 років, реанімацію, тобто непрямий масаж серця робиться одною рукою, щоб не проламати грудну клітину. Якщо це дорослий від 8 років, це вже дорослий рахується, значить працюють 2 руками на непрямому масажі серця. Ну все, не будемо мучити дівчат. Молодець, девочка. Вдягайте. Увага, увага. Рятувальники її не вдягають. Костюми захисту, які називаються... Діти, зійдіть трошки в сторону, центр, звільніть нас. В сторону.
намагається для того, щоб самі не допустити ніяких помилок, потрібно правильно діти це якось. Рятувальники працюють в будь-яких умовах. Все складається з тих. Наш потерпілий знаходиться в районі вогнища, тут де буде. Вперед, транспортується потерпілий в умовно незаражену зону. Все, винесли. Добре, аплодисменти. Потерпілий врятований. Рятувальники, гарно справились.